Верховна Рада України ухвалила законопроект про посилення відповідальності за окремі правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху. Відсьогодні закон набрав чинності і на порушників правил дорожнього руху чекають оновлені штрафи. Причому вони не тільки для водіїв, а й для пішоходів. І починаються від 255 гривень, що у 5 разів більше попереднього мінімального штрафу. Аліна Гирюшта розкаже детальніше. Зараз ви бачите кадри смертельної аварії, яка сталася 2 дні тому у столиці. Чоловік сів за кермо з перевищенням алкоголю у крові у більш ніж 10 разів. На перехресті він не зупинився за автівкою, що стояла перед ним. Унаслідок зіткнення загинуло 2 людини. Миттєво. Покарання для винного – це постфактум, а діяти потрібно на упередження. Ми очікуємо за цей рік зниження на 10-15% кількості загиблих через те, що менше людей буде їздити на підпитку, менше людей будуть перевищувати швидкість і більше людей будуть знати, що дорога – це не місце для якихось там порушень правил дорожнього руху, а це місце для того, щоб люди спокійно, виважено переїжджали з одного міста в інше, не наносячи шкоди життю людей. Ой, не побачив червоне світло, ой, не помітив подвійну суцільну смугу, ой, навіть не відчув, як їхав більше дозволеного. І ще сотні не бачив, не помітив, думав, встигну. З кожним роком статистика ДТП тільки зростає, кількість смертельних випадків також. Неуважність, відчуття вседозволеності, нетверезість. За 2020 рік в Україні на дорогах загинуло 3554 людини. Серед них чиясь мати або тато, донечко чи син, кохана чи чоловік, який так і не доїхав додому через свою чи не свою неуважність. Тому що ГАІ ліквідували і за майже 8 років водії вже звикли порушувати, звикли до відсутності контролю і, на жаль, порушення сприймають нормально, органічно. Тобто нам треба боротися з взагалі менталітетом, коли кожен українець вважає, що він може порушувати, що це його доріга, як вони пишуть, його автівка, і він взагалі має, може робити що завгодно. Кожного дня у новинні стрічки потрапляє інформація про нові ДТП. Серед найбільш поширених порушень – перевищення безпечної швидкості, проїзд на червоне світло, порушення правил маневрування, невикористання пасивних засобів безпеки. Ба більше, нерідко на дорогах водії дозволяють собі цілі комбо порушень. Мовляв, якщо швиденько, то ніхто і не помітить. Лише за 2 місяці поточного року, на період з 1 січня по 28 лютого, по місту Києву зареєстровано 7135 ДТП, з них з потерпілими 248, де було травмовано 261 людину та 12 осіб загинуло. В цей же період в Україні зареєстровано 29545 ДТП, з них з потерпілими 3014, де травмовано 3696 осіб та 415 загинули. Аби водії на дорогах були більш уважними, уряд вирішив підняти штрафи за порушення правил дорожнього руху. Нові штрафи починають діяти вже від сьогодні, 17 березня 2021 року. Мінімальний штраф за порушення ПДР, який складав 51 гривню, наприклад, за невикористання шолому або пасків безпеки, відсутність або нечитабельність номерного знаку, або ж перехід дороги в недозволеному місці і інші, тепер складає 255 гривень. Штрафи за керування у нетверезому стані вперше, вдруге або втретє збільшуються на 10 тисяч гривень. А порушення ПДР чи керування транспортним засобом у стані сп'яніння відтепер окремий вид злочину. Нова стаття 286, частина 1 Кримінального кодексу України, згідно якої передбачені покарання за ступенем тяжкості ушкоджень потерпілого чи смерті. За керування транспортним засобом людині, яка позбавлена права керування, загрожує штраф у 20400 гривень, що у 40 разів більше попереднього. Цей закон також дозволяє поліції використовувати автомобілі «Фантом» без розпізнавальних знаків, які будуть ловити порушників швидкісного режиму. За прогнозами Міністерства внутрішніх справ, результатом нововведень буде зниження смертності на дорогах на 10-15%. Та чи буде так? Підвищення штрафів – це імітація бурхливої діяльності. Дуже легко, і це найпростіший засіб. Просто дописати нулік, або там 2 нуліки, або одиничку попереду, і показати, що ми ефективно боремося з порушниками. Але це просто підвищує корупційну складову, тобто підвищує вартість вирішення проблем і підвищує гонорари адвокатів. У свавіллю немає місця на дорогах. Будьте обережними та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Аліна Гирюшта, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».